Віра, ти колись ловила на шурупи? Ні, перший раз. Буду пробувати. Ну що, пробуй. Звісно, вітер. Камінці. Що паса є? Привіт! Для того, щоб зробити шуруп для рибалки, звичайний шуруп покриваємо боксидною смолою і залишимо на 24 години. Розмішаємо трішки силікону для форми. Нанесемо на шуруп. Виймаємо біту шурупом. Нальємо трішки пластизолю. Я користуюсь від фірми Silix. Все для литья силіконових приманок. Посилання на магазин залишу в описі. Добавимо фарби, блистки. І за допомогою звичайного шприця проводимо заливку. Силікон не повинен бути дуже гарячим. Так, щоб тільки був текучий, до 150 градусів. Тоді таким шприцем можна довго відливати приманки. Дістаємо наші шурупики, чудові і різнокольорові. Зробимо ще декілька приманок. На черзі джиг саранча другої версії. Малюємо форму приманки. Папірець зігнемо навпіл. Вирізаємо. Отримали ось такий шаблон. Клеїмо на листову латунь 0,5 через двосторонній скотч. Лобзиком пилочкою по металу номер 5 вирізаємо. Круглогубцями формуємо голову. Відпустимо гачок, нагрівши його, і розвернемо вушко на 90 градусів. Гачки в своїх приманках я використовую від фірми Origin. Посилання, де купую, залишу в описі. Зсередини ножем робимо невеликий вигин. Заводимо гачок в приманку. Припаяємо. Також заповняємо припоєм голову. Обжимну трубочку для проводки зігнемо навпіл. Припаяємо в верхній частині біля голови. Формуємо два пелюстка типу лонг. Вирізаємо. Припаяємо вертлюг. Грунтуємо, фарбуємо і лакуємо. Чіпляємо пелюстки на місце.
трубочку на епоксидку клеїмо якусь шерсть. Отримуємо унікальну систему антизачепа. Приманка зроблена для лову судака та щуки. Третя приманка у нас буде блешня із трубки і мідного дроту. Мідну трубку розпилимо вздовж. Обводимо шаблон. Обрізаємо. Візьмемо трохи мідного дроту соленоїду. Шуруповертом робимо скрутку. Розпискаємо. Впаяємо до нашої заготовки. По центру впаяємо пластинку латуні. Зверблимо отвори. Поліруємо. За допомогою матриці із кришечок від фляшечок і понцона від залізнодорожної рейки, які ми робили 3 роки тому, формуємо блешню. Перше спробував зробити блешню в такому стилі. Далі буде. Цю блешню тільки іншому кольорі тестував підписник Сергій з Балти. Каже, вона найкраще працює на мінімальній проводці по холодній воді, прямо у дна. В цьому сезоні додавлю її в асортимент на OLX. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі в наступному відео.